По команді Феррарі у цей вікенд я розраховував, що Фернандо Алонсо буде боротися за подіум в гонці. Цього не сталося, але причина більш ніж об'єктивна у болідів Феррарі на трасі, яка є показовою щодо усього гоночного пакету, як працює болід, як працює мотор, як працює аеродинаміка, як працює гума. У них відставання майже 2 секунди у кваліфікації від команди Mercedes. По суті, це дійсно провал команди. І приїхав на цю гонку президент команди Лука Ді Монтедземоло, але його жодного разу не показали. Він, схоже, ховався від преси. І для нього це великий сором, як для всієї команди. Хоча вона нам подарувала боротьбу. Цікаву боротьбу між Кімі Райконеном і Фернандо Алонсо. Доволі несподівано, але, скажімо, очікувано, що Кімі Райконен свої проблеми починає вирішувати. І в цій гонці він виглядав переконливіше, ніж раніше, і більшу частину гонки навіть вів попереду Фернандо Алонсо. Але далі виник дуже неприємний епізод з тактикою. Тут два варіанти. Ті, хто шукають завжди десь підводні течії, кажуть, що Кімі Райкінена злили. Я більше схильний до теорії, що команда просто помилилася, базуючись на тих даних, які їм давав Кімі Райкінен. Вони пішли на тактику двох підстопів. Це була тактика основної частини пелотону, скажімо, пілотів-лідерів. Феррарі інша, Феррарі Фернандо Алонсо, теж спочатку йшла на тактику двох підстопів, але потім він перейшов на тактику трьох підстопів. І завдяки цьому і випередив Кімі Райкінена, коли наприкінці гонки у того гума вже не працювала так, як слід, він по 2 секунди з кола програвав Фернандо Алонсо. А. Добре те, що Кімі випередив Фернандо в кваліфікації. Б. Добре те, що він вів гонку на рівних із Фернандо більшу частину дистанції. І В. Добре те, що він не задоволений тим, якою була тактика. Йому не все одно, отже, він намагається досягти прогресу. Тож є надія, що в цьому сезоні у нас буде боротьба напарників по Феррарі. На деяких трасах дуже гостра. Але якщо говорити про довгостроковий прогноз, то Алонсо цю боротьбу має вигравати із солідним запасом за очками.